Лікарі привітали волонтерів. У Мечникова вперше відзначили Міжнародний день добровольців. Напередодні свята в приймальному відділенні зібрався медперсонал і бійці, життя яких врятували завдяки допомозі небайдужих людей. Вітали волонтерів квітами і дружнім чаюванням. 5-кілограмового торта вистачило всім. Не спеціально для волонтерів, спеціально для людей, які не завжди можуть себе дозволити попити чай, поїсти торт разом з врачами. Ми хотіли їм зробити праздник, настоящий, щоб вони почували, що вони потрібні обществу, а ще більше потрібні були на сьогодні. На самом деле все это очень приятно, трогательно. Вообще, ну, спасибо нашей больнице. И самое главное, спасибо ребятам, которые помнят о нас.